Шановні друзі, ми дуже перепрошуємо, ми чекаємо ще одну спікерку, і вона вже на підході, буквально 1-2 хвилини, і ми маємо стартувати. Доброго дня, шановні колеги. Ми дуже раді вітати всіх на прес-конференції. Мене звати Олександра Матвійчук. Я голова Центру громадянських свобод. Учора Центр громадянських свобод став лауреатом Нобелівської премії миру. Кажуть, що цю премію мав би отримати український народ. І насправді так і відбувається. Тому що Центр громадянських свобод і його основна сила – це організація, де головну роль відіграють волонтери. Ця премія присуджена не тільки нашій команді і людям, які усі ці роки із нами працювали пліч-о-пліч. Нобелівська премія миру присуджена усім людям в Україні, які борються за свободу в усіх її сенсах. Ми боремося за свободу бути вільною і незалежною державою. За свободу розвивати українську мову і культуру. За свободу мати демократичний вибір та будувати країну, в якій права кожної людини захищені, влада підзвітна, суди незалежні. А поліція не розганяє мирні студентські демонстрації. Під час Революції Гідності Центр громадянських свобод запустив ініціативу «Євромайдан СОС» для допомоги переслідуваним учасникам протесту по всій країні. Нам це вдалося тільки тому, що до нас приєдналися кілька тисяч людей. Тільки завдяки підтримці людей Центр громадянських свобод першим відправив мобільні групи для документування воєнних злочинів у 2014 році у Криму і у Донецькій та Луганській областях. І ми це робимо вже більше 8 років. Тисячі людей по всьому світу
стали опорою нашої міжнародної кампанії «Save Олег Сенцов» та провели демонстрації та інші колективні дії у більше 35 країнах для звільнення режисера Олега Сенцова та інших політичних в'язнів. Я нікому не бажаю пройти через війну, але цей важкий час усім нам в Україні дає можливість проявити свої найкращі риси. Від фермера, який відтягує трактором російський танк, до президента, який у критичний момент відмовляється покидати столицю. Ми зараз, як ніколи раніше, гостро відчуваємо, що значить бути людьми. І я маю сказати наступне. Росія має бути виключена з Ради безпеки ООН за систематичні порушення статуту ООН. Російські військові десятиліттями вчиняли воєнні злочини у Чечні, у Молдові, у Грузії, у Сирії, у Малі, у Лівії і лишалися безкарними. ООН і держави-учасниці мають забезпечити справедливість усім жертвам воєнних злочинів та створити міжнародний трибунал, щоб притягнути Путіна, Лукашенко та інших воєнних злочинців до відповідальності. Україна ніколи не покидає людей і тому бореться за повне звільнення окупованих територій. Ми у центрі просто сьогодні і всі ці роки боремося за звільнення усіх людей із російського полону. Серед них Сервер Мустафаєв, кримський татарин, координатор Кримської солідарності, Вікторія Обідіна, військова медик. Яку розлучили з її 4-річною донькою під час евакуації з Азовсталі. Людмила Гусейнова, яка захищала дітей-сиріт в окупації і саме тому опинилася за ґратами. І тисячі інших українських військових і цивільних. Ми закликаємо міжнародну спільноту стати їхнім голосом і домагатися разом із нами їхнього звільнення. Так само, як звільнення усіх політв'язнів, які боролися із авторитарними режимами в Росії та Білорусі. Весь мій 20-річний досвід боротьби за свободу та права людини свідчить, що люди мають набагато більше впливу, ніж вони собі думають. І усі наші здобутки, як країни, завдяки їм. І наостанок, про важливість називати речі своїми іменами. Росія, яка не подолала імперські комплекси, для України та для всього світу – це загроза. Так само, як і Білорусь, адже режим Лукашенко здав в окупацію власну країну. Олесь Біляцький, Валентин Стефанович, Марфа Рабкова із Вясни, Олег Орлов, Олександр Черкасов, Світлана Ганушкіна, Сергій Давідіс із Меморіалу та інші для мене та для Центру громадянських свобод – це люди, із якими ми боремося проти цієї загрози пліч-опліч вже багато-багато років. Зараз Олесь Біляцький за ґратами, а меморіал заборонений. І ця історія про опір спільному злу, про те, що свобода не має кордонів, а цінності прав людини універсальні. Про те, що правозахисники, попри те, що їх так мало,
вибудовують горизонтальні зв'язки між собою, щоб спільно боротися за свободу та захищати людей у нашій частині світу, де знову намагається панувати людожер, і який рано чи пізно програє. І тоді наступить мир. Ця премія в жодному разі не має звучати як старий наратив про братні народи. Ця історія про це. Це історія про гасло, яке я чула ще від свого вчителя, дисидента і філософа Євгена Сверстюка. Це історія за нашу і вашу свободу. Я хотіла би передати слово своїй колезі, виконавчій директорці Центру громадянських свобод Олександрі Романцовій, щоб вона розказала про двох інших лауреатів Нобелівської премії миру. Доброго дня. Дійсно, я хотіла би дуже коротко, насправді, бо важко описати у відношенні меморіалу 30-річня, у відношенні весни 20-річний досвід повністю, але звернути увагу на певні речі, які насправді мають не тільки нас, але й всю міжнародну спільноту навести на одну думку, якою я закінчу. Почну я з весни. Лєс Біляцький вже другий раз сидить в тюрмі саме тому, що в 96-му році створив організацію, яка моніторила вибори, яка показувала всьому світу, що, власне, їх не сталося протягом усіх каденцій, Лукашенко, які фіксували всі злочини у тюрмах, включаючи катування, які подавали до Комітету з прав людини історії тих політичних супротивників Лукашенка, яких він вбивав, саджав в тюрму, і, власне, за допомогою виключення суспільства яких і досяг того, що панував 100%. А зараз ми з вами маємо його як помічника Путіну. Ми маємо територію Білорусь, де наших полонених, цивільних, яких вивезли з Чернігова та Києва, катують, утримують, а в подальшому переміщають на території Російської Федерації. Саме завдяки його режиму ми маємо небезпеку на своїх північних кордонах. І саме звідти стріляють. Тому що такі організації, як «Вясна», не були почуті. Зараз 6 людей з «Вясни» сидять. Окрім того, саме вони ведуть перелік політичних в'язнів. І за їх переліком в Білорусі зараз більше 1300 політичних в'язнів. Якби світова спільнота трошки раніше звернула на це увагу, Путін би побачив, що це неможливо. Але, на жаль, навіть такі грандіозні організації, як «Меморіал», які складаються з величезної кількості людей, що вирішили для себе зробити те, чого Радянський Союз боявся найбільше. В 1987 році вони створили організацію, яка взялась за те, щоб всі репресії, всі злочини сталінського періоду стали видимі. А українці, як ніхто, особливо дисиденти, знають, як багато світу нашої нації загинуло саме в тих таборах. Зараз серед меморіальців так само є політичний в'язень. Юрій Дмитрієв – людина, яка фактично винайшла і дослідила Сандармох. Місце, де майже 10 тисяч людей були розстріляні НКВД, 58 націй. Вся сім'я Крушельницьких, Микола Куліш, Лесь Курбас. Це наші імена і наші прізвища, які ми дізналися завдяки тому, що меморіал безпосередньо вів судові справи, щоб допустили людей до архівів КДБ. Чим далі робота меморіалу не подобалась Путіну.
Але коли Путін розпочав дві війни, точніше першу в Чечні розпочав не він, але вже тоді меморіал почав документувати воєнні злочини. І якби ми з вами тоді разом з усією всесвітньою спільнотою почули про воєнні злочини російських солдат в Чечні, можливо, сьогодні не було б їх в Україні. Тож, думку, якою я б хотіла об'єднати роботу і наших колег, і, власне, нашою, є те, що права людини не можуть бути десь принижені так, щоб це не відчув весь світ. Бо це як рівень води. Якщо він впав десь, рано чи пізно він впаде і в нас. А саме відсутність поваги до прав людини рано чи пізно призводить до війни. І Лукашенко, і Путін, весь їх режим, і всі ті люди, які руками роблять воєнні злочини, злочини проти людяності і величезний злочин агресії, мають бути покарані. Дякую. Ми зараз готові до ваших запитань. Ми попросили кількох членів команди приєднатися, щоб допомогти нам з відповідями. Будь ласка, представляйтеся, ставте, і ми будемо відповідати. Дуже просимо користуватися мікрофоном. Звичайно, звичайно. Я просто не хотіла це перше питання ставити, бо воно об'єктивно трохи банальне, але ми читали всі, що це вас застало в дорозі, ця звістка. Але суто технічно. Як це? Вам дзвонять з Нобелівського комітету? Чи вам подзвонили вже ваші колеги, партнери по правозахисній діяльності, щоб повідомити вас? Вибачте, ще раз кажу, але просто об'єктивно цікаво, як це відбувається. Я передам слово своїй колезі, вона розкаже, але я єдине, що хотіла уточнити для розуміння, що ми були у робочому відрядженні, і важливо відзначити, що весь час, коли російські війська знаходилися під Києвом, у Київській області, ми були в Києві, ми не евакуювалися, і перший раз ми почали виїжджати в робочі відрядження десь всередині травня цього року. Да, колеги, мені повезло бути людиною, яка дізналася про це. Нобелівський комітет, він зазвичай старається не робити це заздалегідь, тож мені подзвонили за 20 хвилин до того, як це офіційно анонсували, опублікували на офіційному сайті. При цьому наша колега Альона Максименка переслала мені лист про те, що вони хочуть домовитись про якийсь семінар на літо для інституту, тобто вони завжди це трошки скривають. І коли я взяла трубку телефону, ми вже, власно, з Варшави збиралися їхати. І тут англійською мені повідомляють. І, власне, це є запис. Маю на увазі, що вони на своєму сайті, якщо вам цікаво, там є запис цього телефонного дзвінка з їх боку. Але я, чесно кажучи, не одразу. Я спочатку подумала, що, може, я просто з англійською не дуже дружу. І щось не так зрозуміла. Але він мені чітко ще раз повторив, що це голова Нобелівського комітету і що нашу організацію разом з іншими, тоді інших не назвали, але разом з іншими ми отримуємо Нобелівську премію миру. І дуже вони сподіваються нас побачити в Осло, бо Нобелівську премію миру видають не в Стокгольмі, а в Осло. І от, власне, в грудні ми збираємося там бути, це отримати. Дуже дякую, будь ласка. Доброго дня, мене звати Роксолана Бочай, Радіо Свобода. Трохи незручно. Так, дивіться, у мене питання до вас. Чи, можливо, ви вже знаєте, що будете робити з премією, які у вас є плани і як ви плануєте їх реалізовувати? Дякую. В Україні багато проблем, які потрібно в тому числі вирішувати грошима. Ми порадимося з командою, з членами нашого правління і знайдемо кращі варіанти використання цих коштів для допомоги людям. У нас не було можливості навіть поговорити про це. Так, вітаю.
німецький телерадіоканал АРД. Олександра, будь ласка, як ви можете прокоментувати слова радника голови Офісу президента Михайла Подоляка? Зацитую, Нобелівську премію разом отримують представники двох країн, що напали на третю. Ані російські, ані білоруські організації так і не змогли організувати спротив цій війні. Ну і якщо поділитись, чи привітав вас президент країни Володимир Зеленський? Дякую. Президент країни поки що нас не привітав. Стосовно коментаря Михайла Подоляка, я можу повторити тільки ще раз те, що говорила в промові. І мені здається, це важливо ще раз наголосити. Ми не розцінюємо і не маємо розцінювати цю відзнаку, яка, знову ж таки, по праву належить всім людям в Україні, які борються за свободу і за демократію, як радянський старий наратив про братання братніх народів. Це історія про опір спільному злу. Це історія про те, що правозахисники в різних країнах вибудовують між собою горизонтальні зв'язки, щоб вирішувати проблеми, які не мають державних кордонів. Це історія тягнеться ще з часів от того гасла, якого я показувала, «За нашу і вашу свободу», яке, зрештою, призвело до розвалу Радянського Союзу, яке знову стало актуальним, яке знову призведе до розпаду оновленої Російської імперії. Дуже приємно. Мене звати Шіньо Танабе, я кореспондент японської телекомпанії NHK. Разрешите мне спросить на русском языке, пожалуйста, потом отвечать на украинском языке. Я хочу спросить, какое значение имеет для вашей организации, чтобы получить Нобелевскую премию? Потому что сейчас в Украине, когда ЗСУ освободил город, где раньше были российские армии, часто там бывают мертвые человека в могиле, пока даже полностью правда пока неизвестна, совсем неизвестна. Поэтому я думаю, что пока у вас есть много работы, чтобы показать в миру правду, что случилось в Украине. Поэтому хочу спросить, какие значения имеет для вашей дальнейшей работы этого события? Путин боится не НАТО. Путін боїться ідей свободи. Тому ми маємо належно оцінювати ті дії, які відбуваються на символічному рівні. І ця премія, яка вручена і належить по праву кожному громадянину України, який бореться зараз за цю свободу, це важлива підтримка. І багато речей спочатку стаються на символічному рівні, а потім переходять в практичну площину. Якщо говорити про практичну площину, якою завідує Центр громадянських свобод, то ми дуже сподіваємося використати всі можливості, які дає цей майданчик, для кількох речей. Для звільнення усіх українських військових і цивільних, які опинилися в полоні, для того, щоб започаткувати реформу міжнародної системи миру і безпеки, яка зараз лежить в руїнах, як український Маріуполь, і для того, щоб надати шанс на справедливість сотням тисяч жертв воєнних злочинів, створити міжнародний трибунал і притягнути Путіна, Лукашенка та інших воєнних злочинців до відповідальності. Валерія Пашко, Еспресо, в нас догін до попереднього запитання. А можливо, не президент Зеленський, а хтось інший із представників чинної влади вас уже встигли привітати? І хто це? Ну і, вибачте, може це можна знайти в інтернеті, але все ж таки, яка грошова винагорода за цю премію? І на що, можливо, є плани на ці кошти? Дякую. Ви знаєте, якби навіть хтось з представників влади вчора нам телефонував, він чи вона би не додзвонилися. Тому ми почекаємо.
Власне, ще раз я хочу сказати, що ця премія належить всьому українському народу, і тому вітати можна сміливо один одного. Стосовно грошового виміру, ми теж не дивилися на сайті. На вашу думку, якщо у вас є такі паралелі, скажіть, будь ласка, правозахисні організації, такі як ваша, як Меморіал, як Весна, вони боролись і працювали для свободи і правозахисту і в попередні роки? Чи дійсно з отакою, ну, з початком такої агресії світ і Нобелівський комітет зрозуміли, для чого була раніше пророблена ця робота, і саме тому цього року номінували і визначили на премію саме вас? Чому в попередні роки цього не було зроблено? Світ не розумів, чи це тільки зараз на часі, чи це тільки зараз, скажімо так, дійшло? Я почну відповідати, і якщо мої колеги Саша чи В'ячеслав захоче доповнити, то дайте знати. Ну, мені здається, що у цій кривавій війні, а ми знаємо, про що говоримо, бо ми документуємо воєнні злочини вже 8 років, а з початку широкомасштабної агресії, спільно з Українською гельсінською спілкою, з Харківською правозахисною групою, ми створили ініціативу «Трибунал для Путіна», яка працює по всій країні, і зараз у нас задокументовано більше 21 тисячі епізодів воєнних злочинів. Ми документуємо біль. І мені іноді здається, що цей біль просто нас спалює. І відповідаючи на ваше питання, можливо, отак через біль люди, які приймають рішення, починають розуміти, що права людини такі ж важливі для питання загальної безпеки, як економічна стабільність чи то військовий потенціал. Можливо, так нарешті світ починає розуміти, що держава, яка системно порушує свої зобов'язання у сфері прав людини, вона становить загрозу для всіх, а не тільки для власного народу. Можливо, нарешті права людини знову посядуть чинне місце при прийнятті політичних та інших рішень. Я лише коротко доповню. Справа в тому, що ми дуже активно працюємо на міжнародному рівні. Якщо ви звернете увагу, і серед тих, хто був визначений Нобелівськими лауреатами, одна організація заборонена, а представник іншої організації ув'язнений. І лише ми із них можемо працювати активно на міжнародному рівні за останні кілька місяців. Лише ми провели сотні зустрічей і спеціальних заходів на майданчиках ОБСЄ, Ради Європи, ООН. Я проводила брифінги для Ради безпеки ООН. Я провела 25 зустрічей під час Генеральної асамблеї, от буквально кілька тижнів тому в Нью-Йорку, половина з яких була з міністрами. Маючи можливість доносити цю інформацію зараз на майданчиках і на дуже високому, на всіх міжнародних майданчиках і на дуже високому рівні, ми привертаємо зараз надзвичайно багато уваги до тих злочинів, які вчиняються в Україні, і які, як вже сказали колеги раніше, залишалися безкарними в багатьох інших країнах і місцях. І ми саме тому наголошуємо на тому, що ключовим рішенням має бути притягнення до відповідальності винних у вчиненні цих злочинів, тому що саме зараз це стало очевидним, коли в режимі 24/7 весь світ може спостерігати за цією війною, де правозахисники виконують свою роботу так само, як виконували попередні роки, але тепер це стало очевидно всьому світу. Будь ласка, ще питання. Thank you. I will ask in English. Is it okay for you? Thank you. Lorenzo Vendemiale, Italian Public Television. So you won the Nobel Prize for Peace. Congratulations, by the way. But in your opinion, what the Ukrainian government can do to reach the peace? And for reaching peace, I mean,
stopping the war as soon as we get. Do you think they're using the right strategy? They're on the right path? Thank you. Коли звільнили Київщину і російські війська відійшли із Ірпеня, Мотижина, Ворзеля, Бучі, наші мобільні групи поїхали працювати туди на місце. І ми, як і всі, і там було багато журналістів, напевно, і ви там були, бачили тіла людей, які лежали на вулицях або в подвір'ях власних будинків. Це відповідь на питання, що Україна бореться не тільки за території, вона бореться і насамперед за людей, які на цих територіях проживають. Тому для нас важливо, щоб були деокуповані всі території України, включно із окупованим Кримом. І після цього можна говорити про мир. I'm just repeat what Alexander told in English. So after releasing of Kyiv, Chernihiv region in the April, all of you, like journalists mostly, go in there and see bodies, people in the streets, in the some massive graves and other places. So our volunteers, who is documented war crimes, going there and see that by their own eyes. So that's why Ukraine and Ukraine government, like you ask, first of all, think about not only land, but first of all, for people. So if we will speak about people, how we can protect them, we can only defend. And that's responsibility of state. So that's why we surely want peace, but peace by Ukrainian position. That's mean, first of all, releasing all our lands, including peninsula, Crimea Peninsula. Only after this, exactly Ukraine government, Ukraine president, Ukrainian state can protect their people. So for us, peace, it's our dream. We dreaming that we will don't need to defend. But now we need it. For peace, we first of all need to defend all our people and all our land. Thank you. Дуже дякую. Ще питання. Жужа повернулася з вимушеної міграції. Вона була 6 місяців біженкою. Добрий день, мене звати Андріана, онлайн-медіа «Свідомі». Скажіть, будь ласка, що вам дає Нобелівська премія, як для організації, крім фінансової нагороди? Дякую. Нобелівська премія миру і Нобелівська премія в цілому – це встановлення певного стандарту. Мені так повезло, в 2018 році чудовий проект «Нобілітет» мене запросив розповісти про Нобелівську премію того року. І тоді перший раз слово «сексуальні злочини на фоні війни» взагалі з'явилося в світовій спільноті. Тобто, коли хтось говорить, що Нобелівська премія дана за правозахист, це означає, що правозахист зараз один з найголовніших от, важливих тем. З одного боку. З іншого боку, ми всі з вами знаємо, що Україні дуже потрібна в тому числі підтримка, наприклад, глобального півдня, Африки, Латинської Америки. Людям там простіше розуміти і слухати, наприклад, нобелівських лауреатів. Тож це перш за все дає підсилення нашій позиції, підсилення, а через нас підсилення позиції підтримки України. Тож ми саме так плануємо це використати. Thank you very much. Congratulations on the prize. Nobel Peace Prize is given to the organization where, and then now the situation is not at all peaceful. However, Nobel Peace Prize is to given to you. How do you evaluate that? Ми не забуваємо про контекст. Ми знаходимося в розпалі кривавої війни. Війна, яка почалася не в лютому 2022 року. Війна, яка почалася в лютому 2014. Тоді, коли впав авторитарний режим в нашій країні, тоді, коли ми, українці, отримали шанс зробити швидку демократичну трансформацію, і для того, щоб зупинити нас на цьому шляху,
Путін розпочав війну і веде її вже багато років. Тому, звичайно, що отримання премії миру під час війни звучить як оксюморон, але з іншого боку і як надія. Бо ми всі знаємо, за що ми боремося. Доброго дня, Дмитро Зерницький, незалежний документаліст. Премія звернула на вас більше очей. Чи обмінюєтесь ви досвідом з локальними правозахисними організаціями з інших країн? І який вплив на них очікується від ваших успіхів, маючи на увазі не премію, а трибунал? Центр громадянських свобод був створений у 2007 році за ініціативи кількох гельсінських комітетів. Тобто вже відразу в роботу центру був зашитий вимір регіону ОБСЄ. Тому ми дуже активні всі ці роки у роботі в міжнародних правозахисних мережах і міжнародних правозахисних коаліціях. Ми переконані, що все, що ми бачимо в Україні, усі ці складнощі, які ми проходили всі ці роки, це відображення загального негативного тренду. І тому нам треба об'єднувати зусилля з іншими правозахисниками із інших країн для того, щоб ставити гострі питання міжнародним організаціям. І про які гострі питання йдеться мова? Коли міжнародні організації говорять, що вони нічого не можуть зробити, коли ти розумієш, що весь цей 20-річний досвід роботи в сфері прав людини не дає тобі можливості витягнути жодну людину з російського полону, коли не працюють жодні правові інструменти, то це проблема не тільки Росії і Білорусі, які ведуть агресивну війну. Це проблема міжнародної архітектури миру і безпеки, яку належить кардинально змінювати, щоб люди в різних країнах мали захист, мали мир і були гарантовані, незалежно від того, чи є їхня країна учасницею якогось військового блоку і який у них військовий потенціал. Добрий день. Дозвольте вас спочатку привітати. Я Віктор Воронюк, проєкт журналістів Only for Media. Я хочу запитати, повернувшись трошки до ваших слів. Ось пані Олександра сказала, що влада має бути підзвітна, суди незалежні. А Олександра продовжила, ну скажімо так, для мене думку цю, що відсутність поваги до прав людини призводить до війни. Однак ми знаємо, щодо вашої тези, влада підзвітна. Голова Служби безпеки України Баканов уходить без всякого звіту перед народом України. Те ж саме робить генеральний прокурор України пані Венедіктова. Зараз, декілька днів назад, голова Національного банку тікає з України. Шевченко також не підзвітний ні народу, ні парламенту, ні президенту, нікому. Дивимося далі. Друга теза. Суди незалежні. Бачимо зараз голова... Я попрошу вас скоротити так, ваше питання. Закінчу. Голова Верховного суду, касаційний господарчий суд, пан Львов, має російське громадянство. І не виключено, що інші судді також мають російське громадянство, яке, можливо, навіть завдяки корупції було куплено за гроші ФСБ Росії. Тобто, фактично, влада не контрольована, влада не підзвітна. І тепер питання. Ви тепер, як Нобелівський лауреат, як Нобелівський, скажімо, Нобелівський призер, чи будете ви посилювати свою роботу саме на цих питаннях? Чи буде влада підзвітна і чи будуть суди незалежні? Дякую. Чому тепер? Ми цим займаємося з 2007 року. Я була координаторкою ініціативи Євромайдан СОС, і я чудово знаю, що таке боротися проти цілої державної машини. Коли парамілітарні групи, тетушки,
співпрацюють з прокурорами, прокурори з суддями, судді координують свою діяльність із СБУ, із спецслужбами. Коли президент, коли уряд і коли більшість парламенту в авторитарному режимі хочуть тебе знищити. Тому дякуємо вам за ваше питання. Для нас, і тут я, певно, скажу позицію спільну всіх українських правозахисних організацій, дуже важливо не просто звільнити всіх людей і всі українські окуповані території, але й не перетворитися самим на Росію. Тому ми контролюємо настільки, наскільки це можливо в умовах війни, діяльність органів державної влади. Я відповім на це питання, оскільки я 8 років займалася антикорупційною реформою, в результаті якої в Україні з'явилася антикорупційна інфраструктура. Наскільки вона ефективна чи не ефективна під час війни, це питання, на яке дуже складно дати відповідь, саме тому, що відбувається війна. Я, до речі, не представилася, на жаль, не було таблички. Дуже легко запам'ятати, ми три Олександри, я теж Олександра, я займаюся міжнародною адвокацією в Центрі громадянських свобод. Тому, відповідаючи на ваше питання, чи коли ми переможемо корупцію, можу сказати коротку відповідь. Нікому в світі, жодній країні в світі не вдалося подолати корупцію. Але можна зменшити вплив її на прийняття державних рішень. І саме в цьому ми досягали успіху до повномасштабного вторгнення. Наскільки нам вдасться зберегти і відновити повноцінну роботу цієї інфраструктури після того, як ми переможемо в цій війні, питання наразі відкрите. Я сподіваюся, що зможемо. Дорогі колеги, у нас 13 хвилин до закінчення часу. Якщо є ще питання, поставте, будь ласка. Dear colleagues, you can do that by English. All of us, we understood. If you have any questions, please. Якщо питань більше немає, тоді ми дякуємо всім. І на групове фото я би попросила підійти всіх членів нашої команди. Так, да, будь ласка, Центр громадянських свобод. Членів команди Центру громадянських свобод. Раз нам пропонують зробити групове фото, то, будь ласка, давайте зробимо це разом.